Ми коли закривали в свій час парки, закривали, робили там оприскування доріг, це знову ж таки було питання не стільки впливу на епідеміологічний процес, скільки на психологічний процес. Чим ще лякають українців? Хворих більше, обмежень менше. До чого призведуть суперечливі дії влади щодо пандемії? Повернення ВКонтакті і однокласників. Чи відкриє Росія іще один фронт наступу на українців? Дає можливість долучитися до нашого ефіру абсолютно усім нашим глядачам та стати його частиною. Ми публікуємо в наших соцмережах відкрите посилання на Zoom-конференцію, куди будь-хто може долучитися та спілкуватися з нами. Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу. Говорить Великий Львів. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 14 травня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.